Завдання керівника – досягати результатів. Варто пам'ятати, що фідбек – це не про покарання і не про похвалу. Дякую. Так тримати. Серед вас є водії? От уявіть, що ви за кермом. Їдете ідеально рівною дорогою, довго-довго. Чим в цей час зайняті ваші руки? Вони обережно підрулюють вліво-вправо, вправо-вліво, щоб триматися на дорозі рівно. Дослідження доводять, що якщо цього не робити, то менш ніж за хвилину автівка з'їде з траси. Ці незначні, але часті корекції – це і є зворотний зв'язок, який ви надаєте автівці, щоб вона рухалася у потрібному напрямку. За таким самим принципом працюють і системи автопілоту. Літак не буде летіти 1000 кілометрів в один бік лише для того, щоб автопілот змінив курс на 90 градусів. Навіщо витрачати пальне? Маленькі, але дуже часті корекції – це і є ефективний зворотний зв'язок. Життя у сучасному світі – це далеко не пряма дорога. Тому такі підрулювання є важливими як ніколи. Мене звуть Віктор Матусов. Я – молодший віце-президент з інженірингу в компанії GlobalLogic. У мене за плечима 15 років досвіду в сервісній IT-індустрії. Тож я на практиці знаю, як ефективно управляти командами від 3 до 300 фахівців з різних куточків світу. Тому сьогодні я вам розповім про зворотний зв'язок саме з позиції керівника, який регулярно надає його своїм підлеглим. Чому це буде корисно для вас? По-перше, на старті вашої кар'єри ви будете зустрічати багато керівників, і вам, напевно, не зашкодить розуміння, наскільки ефективний фідбек вам надає той чи інший керівник. А також, з якої позиції і взагалі навіщо він чи вона це роблять. По-друге, я впевнений, що багато з вас самі в майбутньому опиняться в позиції керівників, лідерів команд, власників бізнесу тощо. І тоді навички ефективного зворотного зв'язку стануть для вас чи не найголовнішим інструментом управління. Та й у приватному житті навички давати фідбек аж ніяк не завадять. У ефективного керівника усі дії підпорядковані якомусь корисному змісту. Так само і зворотний зв'язок завжди має дуже конкретну ціль. Давайте її сформулюємо. Що є завданням будь-якого керівника чи лідера? Незалежно від того, маленька це або велика організація, комерційна або благодійна, незалежно від індустрії та ринку, завдання керівника – досягати результатів. А результат є наслідком командної роботи, сумою поведінки всіх членів команди. Саме тому керівнику так важливо регулярно розмовляти з членами команди і давати оцінку їх діяльності. Зворотний зв'язок – це одна з найефективніших форм такої розмови. Олексію, я можу з тобою поділитися своїм відчуттям? Коли ти націлюєш світло мені прямо в очі, я нічого не бачу. І є ризик того, що я буду розповідати далі з закритими очима. Ти міг би щось змінити? Це і був типовий фідбек. Зовсім не складно, чи не так? Зверніть увагу, я не сперечався, я не погрожував. Я не говорив, що Олексій – це наш оператор, поганий, або що він помиляється. Я не нападав на Олексія особисто. Натомість я дуже розкуто, розслаблено доніс свою думку. Зробив все, що зміг, щоб усунути дистанцію. По-дружньому, професійно. Однією з найбільш поширених помилок під час надання зворотного зв'язку є зосередження уваги на тому, що вже сталося, тобто на минулому. От скажіть, наскільки творчо, ефективно, голосно, злісно чи мило я мав би зараз говорити, що треба було зробити з самого початку, щоб Олексій не світив мені в очі? Що вже сталося, те сталося. Я нічого не можу з цим зробити. Мета зворотного зв'язку – заохотити ефективну поведінку в майбутньому. Фідбек – це завжди про майбутнє. Тож керівник надає його у розрахунку, що підлеглий виконає усе належним чином наступного разу. Якщо ж керівник не може навіть уявити, що цей працівник може виправитися, можливо, варто зав'язувати зі зворотним зв'язком і шукати іншого фахівця. Варто пам'ятати, що фідбек – це не про покарання і не про похвалу. Напевно, ви не здивуєтеся, якщо я скажу, що покарання взагалі не працюють. Покарання мотивує лише уникнути покарання в майбутньому, але не допомагає отримати ефективну повторювану поведінку. Але й звичайна похвала так само неефективна. Просте «дякую, ти молодець» позбавлене конкретики. Підлеглий може неправильно зрозуміти, що допомогло йому отримати хороший результат. Тому така похвала –
не дає розуміння, що саме варто відтворити. Часто керівники хвалять своїх підлеглих, щоб всі добре себе почували, ставали трошки щасливішими. Цікавий факт. Щасливі працівники не є більш продуктивними, ніж нещасні. Але продуктивні працівники щасливіші за непродуктивних. Коли людина розуміє, що в неї виходить, що результати її праці допомагають команді досягати цілей, вона отримує задоволення і стає щасливішою. Тож саме продуктивність породжує щастя, а не навпаки. Ефективний фідбек допомагає членам команди працювати краще, і це робить їх щасливішими. Оксано, я можу дати тобі фідбек? Коли ти редагуєш текст мого виступу таким чином, що він позбавляється граматичних, стилістичних помилок, але при цьому усі ключові думки залишаються саме в тому вигляді, як я спланував, мені дуже приємно готуватися до відеозапису. Дякую, продовжуй так само, будь ласка. Як ви бачите, потрібно не більше 20 секунд, щоб донести зворотний зв'язок. Пам'ятайте, маленькі корекції – вліво, вправо, вправо, вліво. При цьому кожен такий маленький фідбек складається з 4 важливих кроків. Перший крок – це запитання. Його можна поставити по-різному. Чи можу я дати тобі зворотний зв'язок? Дозволь мені дати тобі фідбек. Ми можемо про це поговорити? Чи можемо ми поговорити про те, що щойно сталося? Чи можу я поділитися з тобою чимось? Чи можу я поділитися з тобою спостереженнями? Чому важливо про це запитати? Згадуємо мотиви надання зворотного зв'язку, заохочення ефективної поведінки в майбутньому. Тож від зворотного зв'язку, який не був почутий, жодної користі. Щоб спілкування відбулося, людина повинна бути готовою уважно слухати. Якщо керівник чує «ні» у відповідь, це чудовий знак. Це означає, що підлеглий вірить, що керівник враховує його думку. Тож почувши «ні», досвідчений керівник має просто піти, бо поважає будь-яку, навіть негативну відповідь. У більшості випадків підлеглі пізніше самі прийдуть до керівника, щоб запитати, який фідбек він хотів дати. У випадку позитивної відповіді керівник переходить до наступного кроку. Тут варто описати, що саме зробив виконавець. Саме дії, а не ставлення до них. «Ти поводишся як бовдур!» Так починати не варто в жодному разі. Це може бути правдою, але це неефективно. Найкращі слова тут – «коли ти». Вони відразу підштовхують до фокусування на поведінці. Сильний лідер не буде намагатися травмувати почуття члена команди. Йдеться не про мотивацію чи наміри, лише про поведінку. Я раджу керівникам подумати про уявну відеокамеру. Усе, що вона могла записати, може бути приводом для зворотного зв'язку. Що було сказано, як це було сказано, вираз обличчя, мова тіла і будь-який результат роботи – його якість, кількість, своєчасність і відповідність критеріям. Після того, як керівник описав поведінку працівника, він чи вона мають коротенько описати її наслідки. За масштабом, наслідки частіше за все відповідають поведінці. Компанії не стають менш прибутковими через те, що хтось запізнився на засідання. Не варто перебільшувати. Інколи лідер не знає детальних наслідків, але завжди може описати вплив на себе. Тобто описати, як він чи вона почувається після того, що сталося. Ми відштовхуємося від здорової організаційної психології. Члену команди не байдуже, як почувається керівник внаслідок його дій. Отже, керівник запитав і отримав схвальну відповідь. Описав поведінку, описав наслідки. Настав час останнього кроку. Якщо фідбек був заохочувальним, то підлеглий почує щось на кшталт «дякую, так тримати». Якщо ж коригуючий, то я б очікував дуже просте запитання. Ти зміниш свою поведінку? Або чи можеш ти це змінити? Або ти можеш зробити це інакше наступного разу? Дуже просто, щоб отримати коротке «так» у відповідь. Я раджу керівникам не ускладнювати зворотний зв'язок відкритими запитаннями. Що саме ти можеш зробити інакше наступного разу? Бо якісна відповідь на таке запитання потребує творчого підходу. У той час, як коригуючий фідбек – це завжди невеличкий стрес, а людям важко бути творчими у стресовій ситуації. Як ви можете бачити, зворотний зв'язок – це зовсім не складно. Всього 4 прості кроки і 20 секунд загалом. При керуванні автівкою кожне окреме підрулювання не вимагає багато зусиль, але усі вони разом дозволяють нам залишатися на дорозі.
Так само регулярний і ефективний фідбек є надважливою складовою комунікації. Не тільки в роботі, але й в будь-якій сфері життя. Бажаю вам успіху!